друзі, я вас вітаю. Програма «Ну що там у вас?». Ми розпочинаємо свою роботу і просто зараз зв'яжемося прямим зв'язком із Черкащиною, місто Корсунь-Шевченківський, радіо на хвилі Корсуня. І говорити з нами буде пані Оксана Семененко. Давайте з нею привітаємося. Пані Оксана, радію нашій новій зустрічі. Вітаю вас, пані Маргарито. Знову рада бачити вас. Як бачите, у нас зараз немає світла, але це не заважає нам з вами поспілкуватися. І вітаю вас, дорогі телеглядачі незламного Запоріжжя. Продовжується обговорення у відкритому полі, в соціальних мережах щодо Нового року та доцільності встановлення різдвяної ялинки. Інколи дискусії дуже гарячі, і в Запоріжжі все ж вирішили головну ялинку не встановлювати та не прикрашати місто. Ми ж провели власне опитування, чи варто встановлювати ялинку і прикрашати площі цього року. 44% сказали, що це недоцільно, 42% сказали, що можемо це зробити, проте прикраси тільки іграшками, хоча б символічно, без використання гірлянд на електриці обов'язково. І 14% сказали, що так, треба жити, це дітям велика радість. І ось що цікаво, що якщо сплюсувати тих, хто за, та тих, хто бажає побачити символічну ялинку, виходить 56%. Тобто це більше, аніж тих, хто проти встановлення ялинки. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, як у вас на Черкасі? Трохи більше, як за місяць до новорічних днів, ми встановили опитування у соцмережах щодо прикрашання новорічної ялинки у місті. Великого резонансу набула ця тема в соцмережах. Було опитано більше як 200 респондентів і маємо такі результати. 34% опитуваних відповіли так, хочуть, щоб була новорічна ялинка в місті, і 66% відповіли ні, не хочуть, не на часі, після перемоги. І хочу зачитати вам два варіанти відповідей – так і ні. Так. Отож, дітей так лишили дитинства. Ні садочків, ні школи толком, натомість підвали, навчання під фонарик та жахи сьогодення навкруги. Хай хоч новорічне свято лишиться, хоч мінімально створити дух свята навкруги саме для дітей, щоб розрядити постійно напружений стан. Ніхто ж не говорить про гучні святкування та феєрверки. Абсолютно не вбачаю в цьому нічого образливого. Варіант «ні». Вдома. А на площах під час повітряних тривог і можливих прильотів, снарядів, траурних процесій – це нонсенс, неадекват. Учимо дітей співчуттю, співпереживанню, а не ховати сльози, болі, турботи. З того виростають люди, а не бездушні істоти, які приходять у ресторани, аби нажратись та поржати. Такі й називають батька і матір предками, тикають старшим. Ось такі два варіанти відповідей – так і ні. Офіційної інформації від керівництва міста по цьому питанню ще немає. Але з неофіційних джерел ми знаємо, що у Корсуні-Шевченківському не планується прикрашання місцевої новорічної ялинки. Пані Оксано, дякую вам за зустріч і за інформацію. Щасти! Дякую вам, пані Маргарито, за час, за спілкування. Щасти вам! Разом до перемоги! Погодьтесь, цікаво дізнаватися, що там в інших містах нашої великої України. Дякую вам за перегляд. Побачимось!